Доброго дня. На студійному годиннику 17:00. Для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Час новин. На Хмельниччині станом на цю годину виявлено 96 нових випадків COVID-19 та маємо 4 летальних випадків. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 6554 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 2645 осіб. Зафіксовано 127 летальних випадків. До 3,5 тисяч ліжкомісць для хворих на коронавірус можуть розгорнути на Хмельниччині. Зараз у медичних закладах області майже 1300 ліжкомісць для лікування хворих на COVID-19. Про це під час брифінгу розповів перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Додає, проблем з кількістю ліжкомісць в області наразі не виникає. Далі пряма мова. Ми розгорнемо в області стільки ліжкомісць, скільки буде потрібно. Тобто зараз у нас розгорнуто майже 1300 ліжкомісць. Ми готові дуже швидко, абсолютно, коли це буде потрібно, розгорнути 1700 ліжкомісць. У нас є плани про перепрофілювання закладів, і ми можемо розгорнути протягом найближчого 3 тижнів місяця до 3500 ліжкомісць. Якщо буде потреба, ми і надалі зможемо розгортати. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Не погоджуються з результатами проведеного конкурсу на приміські перевезення у Хмельницькому районі перевізники, які протягом кількох років обслуговували маршрути до сіл Іраківці та Карпівці. Про це Суспільному сказав президент Союзу автомобільних перевізників Хмельницької області Микола Крутенчук. За його словами, перевізники вимагають переглянути результати конкурсу. Подробиці сюжеті моєї колеги Катерини Шевчук. Приватний перевізник Василь Крутенчук, який брав участь у конкурсі, 25 років займається приміськими перевезеннями за маршрутом Хмельницький-Райківці. Ми вбачаємо, що цей конкурс був проведений з грубішими порушеннями законодавства. Одне із самих серйозних порушень – це створення комісії, тому що був замінений голова комісії. Більше 15 років займається перевезеннями у Хмельницькому районі приватна перевізниця Надія Язєва. Жінка також обурена результатами конкурсу. Прийшовши на конкурс, з надією, то, що так як ми 15 років в цьому бізнесі, не маємо замічань, всі документи підготовили правильно, прийшли спокійною душою сюди. І тут оголошають, що ми програли конкурс. Приватні перевізники привезли звернення до голови Хмельницької райдержадміністрації. У листі вимагають призупинити діяльність конкурсу, каже Василь Крутенчук. Люди потирають робочі місця. Я потираю, так як мій автобус приїздив вже 3 роки, його ціна зразу зменшилася у 2 рази. У нього є час до п'ятниці пристановити рішення конкурсу. Якщо він не призупинить, то тоді будуть займатися органи. За словами заступника голови конкурсної комісії Миколи Вишпільського, конкурс відбувся прозоро. Конкурс проходив відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів. Є відповідна шкала, де ніхто з нас не міг впливати на цей конкурс, оскільки є шкала. І ми по цій шкалі чітко визначали перелік і кількість балів рахували. Все залежить від віку автотранспорту, від екологічного стандарту, залежить від стану, чи він облаштований для перевезення інвалідів і іншого маломобільних груп населення, чи в перевізника є своя авторемонтна база. Не вбачає порушень у роботі конкурсної комісії і голова Хмельницької райдержадміністрації Артем Багінський. Про звернення підприємців із листом до райдержадміністрації говорить таке. Станом на тепер я його поки не отримував. Разом з тим, я не маю повноважень зупиняти рішень колегіального органу. Не передбачено законом в мене такого права. Про те, що конкурс відбувся із порушеннями, говорить і президент Союзу автомобільних перевізників Хмельницької області Микола Крутенчук. Согласно закону сьогодні конкурс може не проходити. Якщо ви працювали раніше, можна продлити ще на 5 років. Конкурс пройшов непрозоро. Людей допустили, перевізників допустили до конкурсу, які не мали там протоколу технічного огляду. Це дуже серйозне порушення. Наразі приватний перевізник Володимир Пухкий, який після оголошення остаточних результатів конкурсу має вийти на маршрут, каже, що його автобуси справні. Ми підготовлюємо автобуси.
Тому що стоїть питання в тому, що підтвердити, що пройти ОТК, підготувати, тільки перша необхідність буде, вийдемо і продемонструвати, тому що Укртрансбезпека питала, чому немає. Ми зараз проходимо, показуємо, що автобуси технічно справні, готові до виїзду. Підприємець додає, його автобуси їздитимуть за двома виграними маршрутами. Цей автобус буде Хмельницький Райківці, такого формату це буде Хмельницький Карпівці, і ще є два запасних автобуси, які також подали ми на конкурс і є в наявності. Ті автобуси 2011 року, цей автобус 2005 року, всі вони Євро-5, вони працюють на альтернативному виді палива на газу заводу, вони є низькопідлоговими, мають пандуси. Голова Хмельницької райдержадміністрації каже, перевізник вийде на маршрут лише після певної процедури. Після рішення має бути саме процедура підписання договору, тобто договір поки з перевізником ще не підписаний. Тому що зараз відбувається саме проходження обов'язкового технічного контролю перевізником своїми автобусами. І коли він проведе цей обов'язковий технічний контроль, тоді буде розглядатися питання про підписання договору. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 321 дитина в нашій області перебувають у списку на всиновлення. Начальниця служби в справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації Ніна Магор розповідає, із цих понад 320 дітей близько 100 з інвалідністю. Ще майже 90 – діти старшого віку, які стали студентами вишів чи учнями професійних ліцеїв. Від початку року до сьогодні на Хмельниччині знайшли нові сім'ї – 20 дітей. Про відповідальне батьківство та всиновлення розповість наша кореспондентка. У селі Пільний Мукарів Дунаєвецького району мешкає родина Капріян. До них із подарунками приїхала голова громадського об'єднання «Хмельниччина без сиріт» Тетяна Воронцова. У родині шестеро дітей, 5 хлопців та дівчина. Троє з них до цього часу перебували в санаторній школі. Це 2 сезони, тобто 2 навчальних роки. Мама Зоряна розповідає, віддала дітей в школу з цілодобовим перебуванням, бо хворіла. Та після лікування забрала хлопчиків додому. Обіцяє назавжди. Я буду віддавати. Як вони були в Плошному, я дуже сумувала і мені не вистачало їх. Тетяна Воронцова розповідає, разом із іншими волонтерами взялися допомагати родинам, які забирають своїх дітей з державних установ додому. Реакція, підтримка родин для того, дітки, яких в інтернаті, для того, щоб ці діти повернули свої сім'ї, то таких родин 8, які погодились повернути своїх дітей з інтернату. Директор Плужнянської санаторної школи Валентин Климчук каже, це, мабуть, перший такий випадок в його практиці. Випадків таких, щоб дітей, батьки, якоїсь причини чи не задоволені, просто не було. Були діти, вибували, батьки, коли переїжджали з місця на місце, десь їхали ближче до Києва. Тетяна Воронцова вважає, нічого важливішого від родини для дітей немає. Бути в сім'ї – найважливіша потреба дитини – мати батьківську турботу, любов і розуміти, що в них є сім'я, є коріння. Погоджується з цим і начальниця служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур. З сім'ї дитина зовсім виходить інша, ніж з закладу. Це добре, але це дуже тяжко. У цьому будинку сімейного типу в Дунаївцях мешкає подружжя Кметюків та їхні діти – Іван, Діана, Настя, Денис, Ігор, Соломія, Анжеліка, Максим. Найстарша дочка живе окремо, 20-річний син Роман служить у війську. Вдома в нас проживає 8 дітей шкільного віку і 2 дітей повнолітніх вже. Біологічних дітей Вірини та Павла 2, решту вони взяли з дитячих будинків 6 років тому. У нас дружня сім'я. Я дуже задоволена тим, що діти мене люблять, поважають. Живуть діти по 2 в кімнаті, самі прибирають свої помешкання та чергують на кухні. Сьогодні чергова Настя, вона має посуд після обіду. Що ще черговий маю робити? Санітація, накипятку. Крім людей, живуть тут і домашні тварини. У нас є 3 собаки і є 1 кішка. Вистачає всім місця, люблю сама тварин, привчаю дітей. Тато Павло навчає хлопців всьому, що вміє сам. Саме перше – це велосипеди. Ремонтують, ламають, катаються. Павло каже, рішення створити будинок сімейного типу приймали спільно. Ініціатором була дружина. Я займалася такою роботою, як з залежними людьми. І відвідуючи їхні сім'ї, бачачи дітей, які там знаходяться, які потім потрапляли в інтернати, я мріяла просто якось їм допомогти. У всіх прийомних дітей є батьки, яких позбавили батьківських прав. Ірина і Павло, кажуть, намагаються підтримувати з біологічними батьками зв'язок, як і з повнолітніми дітьми. Ірина і Павло дітей не усиновляли. За законом вони мають дати їм домівку і виховання до повноліття. Та сюди ж повернеться після служби в армії прийомний син Роман, каже мама Ірина. Адже свого житла в нього ще немає, а цей дім став його рідною домівкою. Усиновлення дещо інше, ніж прийомна сім'я, каже Ніна Магур. За її словами, усиновляти дітей мають право не всі. В законі є виписані вимоги. Усиновляють люди. Перше, які хочуть зробити іншу дитину щасливою,
За статусом усиновляють люди ті, які відповідно до законодавства повинні мати доход, повинні мати житло, повинні мати бажання, повинні мати гарний стан здоров'я. За словами Ніни Магор, в області є близько 800 сімей, які усиновили дітей. В цьому році створено 3 прийомні сім'ї, в які влаштовано 9 дітей. А у вже діючі будинки сімейного типу довлаштовано 7 дітей. Добре, якщо батьки не залишають своїх дітей. Це найкраще. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація. На цю годину побачимось о 19:00.